Де живуть представники обленерго, там постійно світиться. Принаймні так кажуть деякі лучани. Бідкаються, що поки комусь привілеї, інші будинки ледь не цілодобово в темряві. Пенсіонери ковтають сльози і просять Волиньобленерго не знущатися. Хтось, навпаки, задоволений графіками відключень. Між тим, урядова перевірка визнала, що найбільше порушень в Україні робить саме Волиньобленерго. Чим волинські енергетики пояснюють свої порушення? Далі у сюжеті. Тут було темно, а там як новорічна ялинка все світилось. Якщо порахувати, напевно, скільки ми без світла були, то десь приблизно місяць часу в загальному було без світла саме наш будинок. Лучани не раз скаржилися на графіки відключень, але кажуть, що у Волиньобленерго їх навіть чути не хочуть. Графіки, напевно, вони роблять тільки для себе або для галочки, бо насправді у нас світло виключають дуже часто і зовсім не по графіку. На всі скарги дзвониш, піднімає трубку, аварійне вимкнення, кидають телефон, все, без пояснень, без нічого. Все, не пояснень, нічого нема. Якщо хочеш написати скаргу, тільки приймають в письмовому виді, в них на офісі. Там десь на Промисловій, на Єршова, що не автобуси, не тролейбуси не ходять, доїхати нереально. Все. Дзвониш на міську раду, пишеш скаргу, вони приймають скаргу, але кажуть, розглядати будемо лише в січні. Все. Зворотнього зв'язку ніякого нема. Нема ні номеру скарги, щоб поцікавитися, чи вона дійсно зареєстрована, чи вона пішла в роботу. Цього всього нема, ніхто інформації не дає. Весь 40-й може світитися, а оцей будинок і цей постійно більшу переважну часу виключені. Все. А які ви кажете, ось цей 4А? Оцей 4А, Гордіюк 8 і Гордіюк 2А. Вони переважно більше часу вимкнені. А от тут скрізь на 40-му, де живуть представники обленерго, тут постійно світиться. А тут живуть представники обленерго? Більша половина працівників з Єршова проживає саме в цьому районі. А це вже Володимир Петрович іде додому. Почувши, що запитуємо про дотримання графіків відключень світла, у пенсіонера навертаються сльози. Постоянно відключені. І ходиш до ночі, і що, якась паличка, кажу, куди зайти? Чи в туалет нічого не бачиш, нічого не бачиш. То я вважаю, війна то війна. Ми всі то розуміємо, що то тяжко. Але так, треба не робити преступлення, щоб наші робили, і тако ми страдали. Якщо нас би бомбили, так, ми переживали, так далі все. Поки ми живемо спокійно, так зробіть нам якийсь спокій, яке нам уваження, плануйте, як нормально, по години, по дві. Ми все розуміємо, розумієш? Ми для фронту можемо все вдати, але не з нами теж не робить ізівальництво. Зі сльозами на очах він підіймається аж на п'ятий поверх. З 10 до 2 відключають, і потім 6 до 10. Але зараз от дивлюсь, є мій будинок, то є світло. По графіку має бути? По графіку має бути виключений. Як у вас з графіками? Вчасно, невчасно, дотримуються того графіку? Як ви живете? Зараз більш часто. По времені, яке положено, так і виключають. І включають через 4 години. Раніше було, да, не вчасно, і затримки були. Коли люди приходять з роботи, щоб було світло. А рано, щоб там вже трошки світліше стає, вже, то вже можна тоді виключити один з 9-ї, з 8-ї хоча б. А то люди приходять з роботи, темнота. І до 10-ї години. І що, чекати, чекати? Люди приходять з 6-ї години, можна сказати, вже після роботи додому, діток садочка забирають, що так незручно, так як би сказати, бо ж до 10-ї і уроки треба з дітками повчити і, і помити їх, спати положити. Що ти робиш ввечері вдома, як нема світла? Просто в мене бочок, і я до нього в кімнату бізу. І що там, з чим ви світите? Лампою моєю. Вчасно більш-менш включають, виключають по графіку. Рідко, щоб там щось не совпало. Тим часом у Волиньобленерго заявляють, що, мовляв, порушення то і не порушення, а так, певні неточності формальні.
Наголошуємо, що виявлені розбіжності у роботі Волиньобленерго не стосуються нерівномірного чи несправедливого розподілу електричної енергії, а носять виключно формальний характер та будуть усунуті товариством найближчим часом. Як Волиньобленерго буде усувати свої формальні неточності, Держенергонагляд дав часу до 31 грудня. Також. А ти тепер світи. Давай, буду я світити. Йдемо. Кажи, до побачення. До побачення. Олена Лещук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.